Слава Україні! Традиційно ніч проходить під сигнали повітряної тривоги, але в області та місті обстрілів не було. Наші сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання та заходи з бойової підготовки. Нагадаю, це дуже добре, що наші хлопці тренуються, а значить ще краще будуть бити ворога. Як це відбувається, наприклад, на південному напрямку Миколаївщина, Херсонщина, де наші підрозділи нищать рашистів та їхню бойову техніку. Підтримуємо та віримо в Збройні Сили України. Також нагадаю, що в Чорному морі ворог підсилює підводну складову свого угруповання. Отож, наразі маємо 3 великих надводних кораблі, які несуть на борту ракети, 3 підводних човни та 3 великих десантних кораблі. Близько 30 ракет загрожують нам. Тримаємо стрій. Україна понад усе. Ворогові і в Чорному морі, і на Суходорі говоримо, ласкаво просимо до пекла. Бо дух господаря острова Змієбаївка, він не спить і ворога не любить. Але на все свій час. Тримаємо стрій. Разом до перемоги. Контрдиверсійна операція в регіоні проводиться постійно. Затримуються особи, чия причетність до диверсійно-розвідувальних груп ворога зараз уточнюється. Будьте пильними. Спостерігайте та повідомляйте про всі надзвичайні ситуації відповідні структури. Разом до перемоги. Ну, як завжди, традиційно, чорноморська посмішка. Як без неї? Слава нації! Смерть ворогам!